Власне, хочу зараз передати слово Юлії Федів, виконавчій директорці Українського культурного фонду. Зараз минулого тижня було вже опубліковано всі реєстри програм, і це сотні проєктів чи тисячі проєктів, які можуть зараз теж залишитися без фінансування. За кілька років свого існування Український культурний фонд вже довів, наскільки він взагалі вдихнув в життя в таку екосистему культурного сектору. І ну, для мене здається, що вбити таку інституцію це просто буде ну, це просто буде якимось злочином. Юля, ви з нами? Вам слово, будь ласка. Да, доброго дня усім. Вітаю всіх від імені Українського культурного фонду. Так, наразі, вірно Юлія зазначила, вже завершений експертний відбір. За попередніми розрахунками, на суму, яка була запланована на 10 програм фонду, а це 462 мільйони гривень, могли б отримати підтримку близько 380 проєктів, які проходять згідно рейтингу на вказану суму. Вперше за 3 роки в ці 374, якщо бути точним, проекти входять представники з усіх регіонів України, тобто презентовані всі області, що теж дуже тішить нас як фундацію, тому що вперше Київ вже не займає 50-55% від усієї підтримки з боку Києва і Київська область, а справді презентовані всі регіони, тому я думаю, урізання фінансування спричинить недофінансування і на рівні також не тільки національного значення проєктів, але також регіонального, локального значення. А в зв'язку з секвестром кошти на культуру, я думаю, будуть скорочуватися не лише на рівні держави, але також на рівні окремих міст, селищ і областей загалом. Також ми перерахували в розрізі цієї кількості проєктів у нас близько 3500 людей залучені як члени команди або як підрядники в процесі виконання того чи іншого проєкту. І це тільки поверхові цифри з поданих проєктних заявках. Я думаю, що під час переговорів, коли ми будемо вже деталізувати проєкти, ця кількість людей, які потенційно будуть отримувати заробіток в процесі реалізації проєктів за підтримки ОКФ, теж його втрачають. А як ми бачимо під час проведених досліджень і PPV Knowledge Network зі Львова, Володимир Воробей, а також те опитування, яке ми проводили зі сторони Українського культурного фонду, справді колапс ринку креативних індустрій буде значним, і дофінансування зі сторони Українського культурного фонду було б значним доповненням і допомогою саме для людей, які працюють в секторі культурних креативних індустрій. Тому ситуація скорочення бюджету майже на 70%, а сума, яка наразі присутня в проєкті, це 250 мільйонів на всю діяльність УКФ. З них, за попередніми розрахунками, близько 180 мільйонів буде розподілено на проєкти. Відповідно, коли вже буде рішення Верховної Ради, ми виносимо на розгляд наглядової ради різні сценарії дій зі сторони УКФ, яким чином, відповідно до рейтингів, і які програми будуть скорочуватися, і яка кількість проєктів в кінці кінців зможе бути підтримана із наявних 374 станом на сьогодні. Крім того, з нашого досвіду, в процесі переговорів завжди йде скорочення бюджетів, і кількість підтриманих проєктів збільшується, тому що ми рухаємось нижче і нижче по рейтингу. А якщо дивитися по продуктах або по результатах, які ми могли отримати в результаті реалізації цих майже 400 проєктів, то більшість з них можна реалізовувати і в часи карантину. Тому що, звичайно, є відсоток фестивалей і різного типу публічних заходів, які якраз можна в процесі переговорів через комунікацію з
заявниками або перенести на наступний рік, або відмінити, або ж залишити лише часткове виконання, яке можливе в умовах карантину. Інші продукти – це і дослідження, це і телерадіопродукти, це різного роду освітні програми, які, я думаю, зараз на часі, тому що це, по-перше, фінансова підтримка людей, які залучені до цих проєктів, по-друге, це створення контенту, українського контенту, який зараз, я думаю, дуже-дуже цікавить людей, які в силу обставин опинилися вдома і можуть якраз час, який вивільнюється після роботи, використовувати на те, щоб дивитися українські фільми, читати українські книги, користуватися якісними додатками або поглиблювати свої знання в контексті тої чи іншої галузі, що буде зроблено завдяки дослідженням. Плюс дослідження, які плануються за підтримки УКФ, вони стосуються в тому числі питань економіки, культури. Я думаю, що ці дослідження в майбутньому унеможливлять схожі підходи зі сторони Кабінету міністрів України, Верховної Ради України приймати настільки болючі рішення для сектору культури, тому що там якраз будуть проаналізовані показники, в тому числі, які внесок у розвиток економіки держави вносять креативні індустрії. І загалом, яким чином фінансується культура на рівні держави, на рівні регіонів. Тому я думаю, ці показники, які ми могли отримати завдяки дослідженням, могли б далі стати основою і аргументами для нас усіх з вами, коли ми в майбутньому будемо повертатися до схожих розмов, а я маю відчуття, що такі розмови будуть повторені вже влітку, коли ми будемо говорити про бюджет 2021 року. І я думаю, що ми з вами маємо думати також на перспективу, якщо навіть секвестр відбудеться, ми розуміємо ситуацію, в якій опинилася країна, ми розуміємо, що збереження 462 мільйонів на проєктів є нереальним, але зараз ми боремося за те, щоб хоча б ця сума не була на 70% меншою, хоча б на відсотків 40-50 для того, щоб більша кількість проєктів і більша кількість представників культурно-креативної галузі України змогла отримати державну підтримку, яка є на часі, на мою думку. Тому що все рівно страждає і інституційна діяльність, також іде вже недоотримання коштів в зв'язку з відміною вистав, в зв'язку з відміною кінопоказів і іншими обмеженнями, які покладає на нас карантин. Тому ми робимо все можливе і закликаємо всіх також доєднуватися в комунікаційному плані. І якщо ваші проекти можуть бути підтримані УКФ, будь ласка, підтримуйте також нас в цій нелегкій комунікації з Кабінетом міністрів та Верховною Радою України. Тому я думаю, що разом потрібно вже працювати також і на 2021 рік, і не повторити ситуацію в 2021 році з бюджетом на культуру. Дякую. Юля, дякую. Питання, чи була якась нова інформація з приводу тих бюджетів Українського культурного фонду, бюджету Українського культурного фонду, який розглядається? Чи така цифра поки що і залишається? Адже йде робота над проєктом новим, я так розумію. І чи є якась комунікація, як це все відбувається? Які прогнози? Да, десь, окей, я почула питання. Загалом, поки що нових даних немає. Ми просто повторно надіслали той запит, який ми надсилали ще до першого голосування, а саме скорочення бюджету УКФ лише на 40% і залишення близько 400-350 мільйонів на підтримку проєктів. Ми повторно надіслали його на профільне міністерство, але поки що зворотнього зв'язку немає. Я думаю, що колеги з міністерства працюють над цим разом з Міністерством фінансів і Кабміном. Нових даних поки що ми не отримували, фінальних. Тут написали питання в чаті, але частково ти вже на нього відповіла. Я так думаю, чи можна перенести проекти, які зараз потенційно можуть отримати фінансування на наступний рік, але я так розумію, це буде залежати від того, яка фінальна буде цифра в бюджеті. І ви будете адресно вирішувати, так, щодо проєктів? Ну, от просто перенесення на наступний рік, як я вже зазначила, залежить від бюджету наступного року. Тому просто зараз самовільно вирішити, що ми всі проєкти переносимо на 2021 рік, а бюджет на 2021 рік, який нам затвердять, буде
так, в такій самій розрізі 200-250 мільйонів, то це марно надані обіцянки. Тому я думаю, що недоречно їх надавати, поки ми не розуміємо в ретроспективі бюджетного року, не тільки 20-го, але й 21-го. Тільки після офіційних даних від профільного міністерства, від Кабінету міністрів, ми можемо розпочинати ці розмови з заємниками. Поки остаточних даних немає, звичайно, ми розробляємо різні сценарії, будемо їх пропонувати наглядовій раді, тому що всі фінансові питання щодо діяльності Українського культурного фонду затверджуються наглядовою радою. Якщо вони будуть затверджені, тоді ми будемо їх комунікувати, звичайно, з заємниками і тільки в процесі діалогу визначати, на якому рівні може бути підтриманий той чи інший проект. Тому що зрозуміло, що кожен заявник бачить краще, наскільки і які є ризики щодо реалізації його проекту, і наскільки вони реальні чи нереальні в контексті карантину. Ясно. Дякую дуже. Да, я бачу, тут пишуть, що чиновники обіцяли повернути ці кошти протягом року, але так само, поки це не затверджено на папері і немає офіційних рішень, то ну, довіряти словам, я думаю, що в питаннях з грошима не варто. Особливо у нас. Дякую дуже, Юлі. Я так думаю, що можуть бути потім запитання до тебе.